У серпні можуть мобілізувати нову категорію українців, кому приготуватися. Військовозобов'язаним потрібно бути готовим до того, що правила призову зміняться вже найближчим часом. В серпні можуть мобілізувати ще більше українців. У серпні в Україні продовжиться мобілізація, тому військовозобов'язаним потрібно бути готовим до вручення повісток. При цьому зміни у призові будуть стосуватися насамперед солдатів строкової служби. Про це в ефірі телемарафону заявила юристка із НКО «Юридична сотня» Софія Кухоцька. Вона пояснила, що з 1 серпня військовослужбовців строкової служби можуть мобілізувати. Але це буде відбуватися лише за власним бажанням. Оскільки строковики не мали можливості звільнитися з військової служби, призов на строкову службу не здійснювався, то були зміни щодо того, що строковик на цей час має право перевестися на службу з мобілізації, пояснила Кухоцька. Однак мобілізація строковиків буде відбуватися лише за таких умов. Термін строкової служби минув у період дії воєнного стану. Строковик у період дії воєнного стану прослужив не менше 6 місяців. Строковик виявив бажання перейти на службу з мобілізації. Чи можуть мобілізувати тих, хто не служив в армії? Юристка Тетяна Козян пояснила, що на службу можуть потрапити навіть ті українці, які раніше не служили в армії. Вони становлять громадський резерв та можуть бути залучені до комплектування Збройних сил України або інших військових формувань, бо вони не мають обмеження щодо віку або стану здоров'я. Однак українці, які не служили в армії, після мобілізації повинні будуть пройти належну підготовку. Навчання таких призовників повинні проходити у спеціальних навчальних центрах Збройних сил України. Ця умова обов'язкова для усіх військовозобов'язаних. Таке навчання дозволить їм освоїти необхідні навички та знання для ефективного діяння на полі бою та виконання військових завдань. Така підготовка буде проходити від 1 до 2,5 місяців. Тривалість навчання спеціаліста залежатиме від складності спеціальності, адже якість підготовки повинна залишатися на належному рівні.